Дуже цікаво, знаєте, полька в дірочку. Чому дірочку? Хлопець робить дірочку, а дівчина туди вставляє пальчик і крутиться. Це в Миргороді так танцювало. Так, хлопець з лівого боку стає, дівчина з правого. Тобто чоловік з лівого, жінка з правого. Йдемо боком. Будь ласка, борщі школи танців, покажіть. Да, перше коліно, просто йдемо по колу, з лівої ноги, можна з будь-якої. А тоді на друге коліно продовжує чоловік іти вперед, а дівчина крутиться. Покажіть. Іра чи Юра? Юра, покажіть. Ну покажіть, перше коліно ми йдемо просто. Да. А на друге дівчина крутиться, а хлопець продовжує йти. Крутимось за годинникову стрілку, тільки не на місці, а по колу.